Mavic зі скидом. Із розвитком FPV-технологій дехто вважає, що Mavic зі скидом вже не такий актуальний, як був раніше. Утім, у батальйоні безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади переконані, Mavic зі скидом усе ще актуальний, дієвий і дуже ефективний засіб ураження ворога. Що у вас виходить? Воги 17 і 25. це все уламкові, да, виходить? Це все уламкові боєприпаси, так. У нас споряджений дрон. Саме головне в цьому випадку не переживати, що щось воно у тебе в руки зірветься. Потрібно діяти хладнокровно, ну і, звісно, трошки обережно. Це доволі таки ефективна річ, коли кидає одразу два. Ми маємо уразити отам ці внизу сірого пагорбу, там дві розірвані машини. Збираємо робочу висоту ураження, приблизно 50-60 метрів, саме комфортно. Я навівся, я готовий. По готовності вогонь. Вогонь. Пішло. Скажу по своєму опиту. Два вога 17-х уражають до 7 метрів. 7 метрів повинно бути ураження 90%. Але взагалі краще, щоб падало десь на голову. Особливо ще краще біля ніг. Слухай, а можна сказати, що Mavic – це, типу, знаєш, як АК-74 серед дронів? В певній мірі так. Саме легше людей навчити на ньому літати, кидати. Mavic, він використовується для скидів гранат, вогів на більш-меншу дистанцію. Ну, при бажанні можна і на 8 км залітати, уразити ворога, але зараз є і FPV. Але мавіки нікуди не ділися, вони все вражають і 4-5 кілометрів від себе, коли є жага вбивати, тоді цей апарат не просто вражає, він просто рве. Мої, так би мовити, підтверджені командири. Це сама більша, сама смачніша ціль. Завжди, коли є по перехватам підтвердження, що це саме той командир, а особливо, коли ти його поранив і чуєш, коли він по рації виходить і пищить «допоможіть». Це самий мед на вуха і самий мед на очі. Нічого з цим не зрівниться, навіть техніка і все таке інше. Радіус ураження 25-30 метрів. Це з цієї зараз, з цього БК, який ми Так. будемо скидати, так? Так. Постріл! Оці дві ямки. Ці Це дві від- ямки – це результати наших скидів 17-й вог і вог 25. Оскільки тут у нас був скид двох 17-х вогів одночасно, через те у нас ямка трошки більша і об'ємніша, але в принципі вони великі не будуть, оскільки це боєприпаси осколкової дії. Я вибухотехнік, займаємося і доводкою готових боєприпасів українських заводського виробництва, і виробництвом власним. А в цивільному житті ким працював? Інженер-хімік в я- лабораторії, Ага. на пивзаводі. Контролював пиво, безалкогольні напої, квас. Скільки ти вже воюєш? Як потрапив? Декілька місяців буквально. Я нещодавно мобілізований. Слухай, ну ти так впевнено розповідав, я думав, що ти як свій колега вже кілька років. Я був достатньо зацікавлений в цій сфері, готувався, оскільки мені всього 26 років, я розумію, що це все неминуче. Прийшов сюди ціленаправленно в наш батальйон. Крім того, у мене хороші побратими, які всьому мене навчили. Незважаючи на те, що ти вже 7 років на війні, все-таки, думаю, ще пам'ятаєш свій цивільний відтинок життя, чим ти там займався? Вивчився, пішов працювати на завод, бухгалтер облікової справи. Коли мені виповнилось 20, я пішов на контракт. У мене така, так сказати, трохи життєва історія. Я одній людині пообіцяв. Якщо пам'ятаєте,
збили Боїнг на Донеччині. Так. І тоді це був як якийсь окроп на спину. Я ще хоча в школі навчався, але якби, потрібно йти, то як не ми. Я пообіцяв одній людині, що я піду і помщуся за цей Боїнг і за всіх наших хлопців. Я сам, скажімо так, з Донецької області. У 2014 році ми виїхали, спочатку в Дніпро, в 2018 році опинилися в Ірпені. І, мабуть, для мене вже тоді це була така точка кипіння, тому що я зрозумів, що десь, мабуть, Господь Бог зверху мені вже каже, що, друже, ти вже, мабуть, бігав, жив цивільним життям, от тебе вже війна наздогнала тут і треба щось робити. Я, мабуть, прислухався до, скажімо так, цієї ситуації, вивіз дружину і дітей з Ірпеня, і залишився там обороняти, охороняти, захищати Київщину від окупанта. Що мені особисто подобається в батальйоні, що я вважаю, що тут зібралися фахові люди в єдиному колективі, щоб досягти однієї мети, щоб якомога більше чорних пакетів повернулося на болота,